Ананенко. Всем приятного просмотра. Всім привіт, всім добрий день. Возю сімочки тут на Калимі. Дивіться, яка гурка. Так, будемо спускатися, дивіться. Другою і то не хоче. Ну нічого. Сипе, на більше 2 тонн. Все нормально, трошки були поламались, якраз привезли нам їсти. А я на цю гору в тому году з прицепом виїжджав. Ну я не показував, як воно зносило. Зараз перву включив потихоньку. Якраз привезли нам поїсти, і батько став, щось закипів. Ну долили води, наче нормально поїхав. Не знаю, що там. Якщо далі включусь, покажу, яка сімочка. Сімочка по сімочці, ну всипе нормально. Так що, всім приємного просмотру. Ставимо лайк, дізлайк. А ми поїхали роботи. Де я не побачив. Хазяйки спросить, бляха-муха, що вона тут робила, да, що так сипе? Що, посіяла, да? І все? А чи вона той? Не полола чи полола? Полола. Полола? Один раз? Один раз прополола, дивіться, який сімочок. А то кажуть, треба гербіциди вносити. Не всього їм 2 машинами возить, а не. Може вона з хвостом? Ну, якраз от я дойду, може, і хотів витягну, так? І я поїхав, якщо поїхав. Тоді я все відганяю, так вже. Так же, хватиш нам? Та я ж думаю, туди влізе. А остальне, якщо не влізе у бункер, тоді оставиш. А я тоді підскочу, заберу тебе. Ти теж забереш? Ну так, до краю доходь. А хтось сказав гербіциди. Ну ось вам гербіциди, дивіться, є амброзія, все присутнє. Ну нічого, сипе. І сипе доволі непогано. І сояк по сояку. Зараз будуть куча скептиків писати. Та що, не можна. А скільки ядів вльють в оцю земельку оцюсь? Скільки ядів льють, а потім з нього це все йде куди? У воду. Кожному своє, звісно. Я не сильно, бо буду зараз писати. Ну, якби потери ось є трошки. Потери будуть. Ну, 20-ку сипе.
Ну, в тому году трошки менше в неї насипало, це 100%. Це вже, де, може, край відходив. Бува, молотарку, як не виключаєш, тоді сипе чепухню таку. Ось сімочка така. Що за сорт посіяний, я не знаю. Ну, батько каже, що... що два рази чи раз тут то пропололи і все. Ну, кожен як хоче, так і обробляє землю, так що тут не треба судити строго. Так що якось так. Зараз він оту полосу ще добиває. Якби наче нормально. Раз був закипів. Не знаю, чого він закипів. Ну, такий сьогодні. Ну, сипає, звісно, хорошо. Ну, нічого. Якось так. Зараз нас доходить цю полоску. Мені висипе там, мабуть, трошки. І воно тут добиває. Я зараз цей газон одвозю, висипаю їм. Я думаю, на сьогодні шабаш. Нагодували нас. І холодець, і сосиски. Все, і картошка. Нормально. Можна так працювати, як хтось годує. А як ніхто не годує, чи працюєш, працюєш, а тобі нічого їсти не привезли, то не інтересно. Тоді робити не хочеться, наоборот. А так поїв, о. Уже ситий. Так що. Ну така легенька. Ну дуже, дуже пустого багато. На нівці стоять євро-решета. Єврики оці. Ну так, бачите. Тільки що я вам показав потері. Та є потері в любого комбайну. Я не повірю, що там мінімальні такі, блін. А в нас, як розкажуть. Я правду кажу, я як є, так і є. Мені нема що скривати. Я не повірю, що на джондірах, на класах немає потерь. Вони везде є. Хай би якби там той комбайн не був. Якби ви шляпки руками вималачували, то да. То не було б вас потерь. Так, поїхав я під'їжджати. Так що такий відосик сьогодні. Другою, дивіться, по полю, МТЗ-овський п'єдін. Правда, вихлопна прогоріла. Заказав дозатор на Ніву. Бо два рази так крутить важко рульове. Заказав, короче, 1000-1300. Ну це з реставрації. Я так поняв, уже їх нових не випускають. Якби, навірно, я не знаю. Бо треба було швидко. Ми взяли один БУшний. Ну я не знаю, що з ним там, як він там. Видно, де маса маленька, бачите, як намолотило, грязненька. А де маса йде хороша, взагалі чисто йде. Все, я погнав. Так що якось так. Дожилася, хазяйка поля собирає сімочки. Так, знімай. Оце да. Да? На своєму полі ще й, блін, собираю сімочки. Навибивала. Навибивала? А ні. Косим трошки розсипала. Ну, у нас виставив на полу.
таке і ще ж не продав, треба було продати. Вона молока хорошо дає. Взагалі